Презумпцію трудових відносин хочуть запровадити в Україні. У відповідному законопроєкті пропонують встановити 7 ознак трудових відносин, за наявності принаймні 3 з яких робота визначатиметься як офіційна. Усе задля боротьби з нелегальним працевлаштуванням, яке, до речі, є хронічною причиною недобору грошей пенсійним фондом. Останній уже в перший місяць 2021 року недоотримав 2 мільярди гривень. Отже, чому все пішло не за планом і які наслідки на собі можуть відчути українці найближчим часом, з'ясовувала Ірина Розова. 24 мільйони. Саме стільки в Україні потенційних платників єдиного соціального внеску. І саме ЄСВ є головним джерелом доходів пенсійного фонду. І з підвищенням мінімалки надходження мали би збільшитися. Та вийшло з точністю до навпаки. Він недоотримав не тільки в цьому місці, він недоотримав протягом всього минулого року. За січень фонд отримав єдиного соцвнеску на 2 мільярди гривень менше, аніж планував. В цей раз ми знали, що буде локдаун, ми підготувалися. Ми замовили мало вина, ми знали, що, як його реалізувати. І коли був локдаун, ми закрилися, просто закрилися, знаючи, що у нас все чисто, всі долги ми виплатили, просто ми чекали, коли почнемо роботу. Дмитро – власник бару. Каже, через кризу працівників довелося скоротити. А дехто діє по-іншому – йде в тінь. І переводить підлеглих на конверти. І саме це – друга хронічна причина безгрошів'я у пенсійному фонді. Дуже багато, ну, на мій погляд, робочих місць уходять в тінь, тому що невідомо, чи потрібно сьогодні буде робота, чи не потрібно. Тому багато роботодавців вважають, що краще не ризикувати з цим. На збільшення тіні вплинула і мінімалка, яку підвищили з нового року. Така ж історія була і 2017-го. Тоді мінімальну зарплату підняли вдвічі, а вихід знайшли у штрафах. За конверти могли покарати на 300 тисяч гривень. Спрацювало. За наступні 2 роки з тіні вийшли 700 тисяч платників ЄСВ. 2019 року під гаслами захисту бізнесу. Ті самі люди, які сьогодні кричать і розповідають, що вони проти тіньової економіки, вони скасували ці штрафи. І увага, тільки до 1 березня 2020 року пенсійний фонд втратив 550 тисяч платників єдиного соціального внеску. А з весняним карантином держава втратила ще 300 тисяч застрахованих осіб. До того ж, цього року фінансування пенсійного фонду скоротили на 8 мільярдів. І дефіцит грошей дався в знаки вже 1 січня. Коли вони протягом 2020 року скоротили програму житлових субсидій на 20 мільярдів гривень, затвердили в бюджеті 36,6 мільярди на 2021 рік. І буквально через місяць, уже в січні, Міністерство соціальної політики звертається до Кабміну з проханням збільшити програму на 10 мільярдів гривень. У мене просте питання, а як ви рахували до цього? Ви що, не знали, що з 1 січня піднімуться тарифи на електричну енергію і на газ? Подальші ж негативні наслідки від недоотримання коштів найближчим часом можуть відчути пенсіонери. На березневу індексацію пенсій потрібно 2,5 мільярди гривень щомісяця. І саме стільки зараз пенсійний фонд недоотримує. Нормальні доходи підприємства будуть отримувати тільки тоді, коли буде нормальний ріст ВВП. А ВВП – коли будуть інвестиції. А інвестиції можуть бути за єдиної умови, коли тут буде гарний інвестиційний клімат, в основі якого лежить мир. Альтернативою високим штрафам влада бачить презумпцію трудових відносин. Працівник зможе отримати офіційний статус, якщо органи контролю виявлять хоча б 3 з 7 ознак, які прописані в новому законопроєкті. Утім, юристи запевняють, усі перераховані критерії вже є в різних нормативних актах. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, Вадим Ревун. Подробиці телеканал «Інтер».